Спільний законопроект про медичний канабіс презентували сьогодні на брифінгу перед парламентом. Під документом підписалися понад 60 депутатів. Про це повідомили у фракції «Голос». Майже півроку обранці працювали над текстом законопроекту в профільному комітеті. Також народні депутати на пленарному засіданні Ради нині планують розглядати в першому читанні проекти законів щодо заборону продажу лікарських засобів дітям, а також законопроекти про вихід із угоди про основні напрями співробітництва держав-учасниць СНД в галузі захисту прав споживачів. Розглянуть його до другому читанні і законопроект щодо посилення соціальних гарантій осіб із інвалідністю та дітей із інвалідністю. Докладніше про це розпитаємо нашу експертку Ольга Стефанішина, народний депутат України, фракція «Голос», член Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Пані Ольго, доброго вам ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас в нашому ефірі. Давайте тоді зараз зосередимося докладніше на цьому законопроекті щодо медичного канабісу. Я знаю, певні складності так виникали з цим законопроектом. Так, наприкінці минулого року ми зареєстрували законопроект про легалізацію медичного канабісу. Я хочу наголосити ще раз на цьому слові «медичний», тому що ми говоримо не про наркотики, не про те, що це вживатимуть всі підряд, а ми говоримо лише про тих пацієнтів, а їх понад 2 мільйони українців, які сьогодні потребують цих ліків, щоб тамувати біль, налагоджувати апетит, сон і жити нормальним життям. Після того, як ми зареєстрували наш законопроект, були зареєстровані 3 альтернативні законопроекти. Власне, з авторами цих альтернативних законопроєктів ми і працювали кілька місяців у нашому комітеті для того, щоб був уже спільний текст, який піде, я сподіваюся, найближчим часом уже в парламентську залу. Номер цього законопроекту вже є, він вже є на сайті 5596, його підписали 82 народних депутати. Вчора до ночі ми збирали підписи, і я дуже щаслива, що депутати з різних фракцій підтримують цей законопроєкт. Уже назбирали 83, ви кажете, так? Впродовж вечора вчорашнього. 82. А скажіть, отакий момент, ви кажете, що найближчим часом він буде розглядатися, а коли планується цей розгляд? Ми будемо робити все, щоб цей законопроект зарозглянути спершу комітетом з питань здоров'я нації, думаю, що це станеться за десь 2 тижні. І після цього я би хотіла, щоб до 16 липня, коли закінчиться літня сесія, ми все-таки розглянули цей законопроект уже у першому читанні. Угу. А моменти такі важливі, пов'язані зі складностями сприйняття медичного канабісу і немедичного. Як ці роз'яснення відбуваються взагалі? Давайте згадаємо тільки той момент, що, зокрема, і медичний канабіс, зокрема, ця ідея, згадувалася і у 5 питаннях президента, і пані Тимошенко про цей момент згадувала. Як з точки зору суспільства зараз сприйняття відбувається? Сприйняття зараз змінюється. Ви знаєте, якщо порівняти ситуацію там 2 роки тому, 3 роки тому, коли, до речі, попередня Рада не змогла проголосувати за цей закон, і зараз вона кардинально відрізняється. Все більше і більше людей розуміють, що ми говоримо про саме медичну складову і пацієнтів з онкологією, епілепсією, хворобою Паркінсона, Альцгеймера, яким потрібні саме ці ліки. Більше того, і Українська Церква сьогодні говорить про те, що вона підтримує офіційно, це цитата Епіфанія стосовно того, що Українська Церква підтримує сьогодні використання медичних саме конопель у лікарських цілях для того, щоб допомагати хворим. Тепер ще такий нюанс є. Крім самого законопроекту, напевне, потрібні інші регулятивні документи, які також будуть саме обіг ліків із цим вмістом також регулювати. Я правильно розумію? Щось додаткові документи потрібні? Звичайно. Закон рамковий, звичайно, він не такий. Пані Ольго? Так, детальні дати. Алло? Так, так, будь ласка, повторіть. Повторіть, будь ласка, про вас. Я абсолютно підтримую те, що ви сказали. Дійсно, ми потребуватимемо ще активної роботи Міністерства охорони здоров'я і правоохоронних органів для того, щоб сформувати підзаконні акти. Але закон є достатньо детальним. Ми прописуємо там і умови ліцензування для вирощування і виробництва таких ліків в Україні. Ми прописуємо там
необхідні реєстри, електронні рецепти, за якими мають видаватися такі лікарські засоби лікарями. Тобто ми максимально сьогодні деталізували закон для того, щоб окрім дозволів, там був ще і контроль. Це важливо, і про це також всі говорять. Пані Ольго, дуже лаконічно, наостанок два запитання. Як люди зможуть фізично отримувати ці ліки? Вони будуть якось купуватися в аптеці, чи як це буде відбуватися? Це перше питання. Да, будь ласка. І друге що? Питання, чи держава покриває? Значить, перше питання виглядатиме це так. Хворий має свого лікаря, який буде виписувати йому рецепт, і за цим рецептом хворий може купити ці ліки в Україні, в українській аптеці. Зараз пацієнти їх заводять за кордону нелегально. І поки що коштів на покриття фінансове цих ліків не виділяється. Ми поки що говоримо про те, що пацієнти зможуть їх купувати. Зараз вони роблять це нелегально. Ми даємо їм можливість купувати їх в Україні. Звичайно, в майбутньому ми можемо говорити і про деякі аспекти, коли і держава буде допомагати з цим. Дякую, пані Ольго. Ольга Стефанишина, народний депутат України, фракція «Голос», член Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, була з нами на зв'язку.